Реколекції проводить нам один священник, єзуїт з Риму, отець Джермано Марані. І ці півтора дні, так би мовити, ми роздумували над тим, як відкривати обличчя Бога. Дар альбертинок для... Кожного року ми переживаємо такі спільні реколекції єпископату греко-католицького і римо-католицького. І це дуже гарна нагода такого спільної молитви, розважання, спільної застанови, особливо в тих важких теперішніх часах, в яких переживає Україна. Двох конференцій – це важливо. Бачити одне одного, молитись одне за одного. І послухати ті теми, які ми, може, знаємо, може, самі це часто тлумачимо іншим. Але почути досвід реколекціоніста, який ділиться собою, ділиться своїм досвідом – це дуже важливо. Я думаю, що коли єпископи католицькі двох обрядів – латинського і візантійського – в Україні разом роблять іспит свого сумління перед Богом. Разом роблять свою дорогу, відновлюють свою дорогу до Господа Бога, відновляють оце сопричастя з Богом і з ближнім. Воно не просто зближує нас з Богом, а зближує нас між собою. Господи, посвіщи мені на порятунок, тим, хто прямує до неба, лише з тобою і для тебе. Дуже тішимося, що наш отець реколекціоніста так дуже нас заохотив до того, щоб ще більше побачити на своє життя, на свої відносини до Ісуса Христа.